Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко, і це телерадіопроєкт «Між нами». Тож долучайтесь, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У жовтні цього року в Запоріжжі стартував сайт «Запорізька спадщина». Тут зібрані нетривіальні та цікаві відомості про Запоріжжя. Доступ до робіт і статей зручний. Працювати з порталом можна із будь-якої точки планети. А сам каталог буде постійно доповнюватися. Йдеться на сайті Туристичного інформаційного центру. Тож, на кого розрахований проєкт «Запорізька спадщина» та чи вплине він на популяризацію історії рідного краю? Про це ми будемо говорити із нашими гостями. Це головний спеціаліст з історико-культурної спадщини Запоріжжя Департаменту культури та туризму Запорізької міської ради Павло Кравчук. Вітаємо вас в нашій студії. А також Петро Бойко, проєктний менеджер проєкта «Яка твоя історія», кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства Національної академії наук України. Вітаємо вас теж у нашій студії. Отже, панове, яка мета проєкту «Запорізька спадщина»? Ну, тут, в принципі, все достатньо очевидно. Зробити доступними для жителів нашого міста, для всіх інтересуючихся, перші істочники, посвящені історії Запоріжжя. Зробити їх не тільки доступними в форматі убігаючої ленти ФБ, як у нас було до цього, а в систематизованому виді, с возможностью достаточно, скажем так, изысканного поиска. Можно материалы раскладывать по годам, можно по тематике. И самое главное, это необходимость включения историко-культурного наследия Запорожья в новое операционное середовище современной культуры, современного быта, ведь уже мало кто из граждан, интересующихся историей, будет ходить в архив, будет ходить в библиотеку, это уже все отмирающие практики, к сожалению. И в этом отношении даже для студентов исторического факультета верно утверждение: если я не могу найти источник в интернете, тем хуже для самого источника. И вот для того, чтобы открыть все шлюзы насыщения нашего, скажем так, общества, нашей громады историко-культурным наследием, мы и вводим в открытый доступ источники, посвященные городу Запорожжя. Прежде всего, архивные, библиотечные, ну и, даст Бог, музейные. Скажите, будь ласка, зараз ось ці матеріали, які знаходяться в колекції, вони взагалі доступні щодо архівів, бібліотечних зібрань? Просто деякі, можливо, не хочуть заходити на сайт, дивитися, а хочуть ось поринути в цей процес пошуку. Для этого мы и сделали доступ к этим документам в полнокачественном виде. То есть никакой утраты информации при изготовлении электронных копий не допускается. Там все копии достаточно, скажем так, качественные и позволяющие работать с этими электронными копиями как с оригиналом, но лучше, чем с оригиналом. При этом мы не повреждаем оригинальный документ частым проворачиванием или листанием страниц. При этом мы не тужимся подсмотреть сквозь плохое освещение, что там написано. Для этого у нас уже есть все возможности в редакторских программах на компьютере. То есть это повышает возможность, скажем так, исследования той или иной темы на порядок и делает ознакомление с источниками более комфортным и уютным. Вы зазначили «мы». Ось хотелось дізнатися,
з ким реалізується цей проєкт? Дуже велике кількість учасників цього процесу, які розуміють, що стояти на місці не можна, необхідно, в общем-то, отходить от старой практики, что существует какое-то эксклюзивное историческое знание, к которому имеют доступ только историки, специалисты, археографы. Эти знания необходимо нести в массы для того, чтобы нарождались новые смыслы. И вот под этой идеей объединились общество имени Новицкого, Государственный архив Запорожской области, Департамент культуры и туризма Запорожья. Проект, прежде всего, «Яка твоя история», который фактически, в общем-то, вдохновлял нас на дальнейшие действия, который показал, как сделать историю конкретного частного человека, истории города, истории края. И вот этот ресурс в том числе про это. Возможность обратной связи. Каждый, имеющий свои какие-то родынные, фамильные документы, он может их предложить через личный кабинет на этом ресурсе для, скажем так, введения его в общую коллекцию. Кожен може долучитися до створення. І скажіть, будь ласка, за яким принципом ви будете відбирати ті матеріали, які люди вам будуть подавати? Певно, є якісь категорії, там, якщо це фото, то воно має бути там якоїсь якості. І що саме ще хочете? Я хочу, прежде всего, передать слово своему коллеге, который непосредственно работал с массами. Если я больше был сосредоточен на технической части проекта, то с массами работал Петр Анатольевич, поэтому ему слово. Дякую. Власне, у нас є таке інколи хибне враження про унікальність чи не унікальність тої чи іншої, наприклад, фотографії. Дуже часто людина до унікальних долучають які ті фотографії, якщо там, наприклад, зображена центральна частина міста, або, наприклад, фотографія там має 100 чи більше років, да, і тоді автоматично людина каже, це унікальна фотографія. Але якщо ми трошечки подивимося прискіпливіше, ми можемо сказати такі цікаві речі. Наприклад, от в профільному архіві, де зберігаються фотосвітлини, це у нас архів кінофотофону документів імені Пшеничного в місті Києві, то там, наприклад, є, ну, не можна сказати, що велика, на жаль, підбірка, але чимала підбірка, що стосується Запоріжжя. І насправді, здебільшого, фотографії, які там зосереджені, на них так чи інакше відображена там центральна вулиця, якесь свято, визначні об'єкти архітектури, монументального мистецтва і далі, далі, далі. Але якщо ми візьмемо, наприклад, звичайні побутові фотографії, то вони відсутні. Чому? Не тому, що інколи це було табу, а банально тому, що воно не мало можливості в рамках фондування справ, там, архівів, потрапити до цього архіву. І інколи фотографія, наприклад, 30-40-х років, там просто вдома, за столом, її просто неможливо знайти в нашому архіві. Постановочних, будь ласка, скільки завгодно. Це постановочні фотографії, які, наприклад, робили фотокореспонденти там, для якихось газет. І, відповідно, в нас велика кількість світлин буде якраз або свята, або визначні особи, або, наприклад, пуск якихось заводів, це може бути будинків, будівництво, ще щось. Але якщо ми візьмемо звичайні побутові фотографії, то таке враження, що їх обмаль, їх зовсім немає. І тому тут не можна чітко вилаштувати таку ланку, наприклад, це цінне фото, а це не цінне на даний момент. Так само, що ми можемо казати про світлини там 90-х років. Тому ми, наприклад, коли самі збирали фотографії, то ми запрошували всіх додавати, будь ласка, до колекції, і ми їх публікували. Звичайно, є і більш жорсткі критерії оцінки документів. Це вони будуть полягати, наприклад, в хронологічних межах. Да? Чим старіша фотографія, звичайно, тим воно все одно вважається ціннішим, тому що їх менше до нас дійшло. Це знову-таки групові фотографії, де більша кількість людей, яких можна розпізнати. І якщо фотографія з підписом, от, знову-таки, якщо фотографії, не фотографії, зображені люди там в формі, це ще більше дає можливість ідентифікувати фотографії, і таким чином вона стає ще більш і більш ціннішою. Але ми завжди закликали і зараз закликаємо усіх додавати свої родинні фотографії, бо дуже часто інколи такі світлини можуть відкрити, ну, просто настільки цікаві сторінки по історії нашого міста, і якраз це така міська спільна історія,
яка можливо тільки за участю самої громади. Бо по-іншому в нас виникає, знаєте, така дуже красива картинка показових фотографій, які там друкувалися в газетах. І коли ти, наприклад, береш фотографію, начебто буденна фотографія 50-х років, сфотографована вдома. Він робітник заводу, вона домогосподарка, діти. І обов'язково фотографія за столом, він читає газету «Правда», вона протирає, наприклад, хрустальний якийсь графін, а син дістає, наприклад, скрипку. Да? От. І така серія фотографій, да? Наскільки вона відображала там буденність, чи, наприклад, начебто документальна кінохроніка, коли навіть нам пощастило її за допомогою співпраці з архівом Пшеничного отримати. От. І коли навіть ми її демонстрували, люди казали, слухайте, ну класна документальна кінострічка, але скільки там... монтажу, коли, наприклад, показують буденність одного робітника заводу, який живе на 12 квітня, який з сім'єю виходить там далі, щоб йти на Дніпро, але випадково він спочатку кадр зупиняється на тому, як він стоїть на балконі на 12 квітня, але з під'їзду виходить вже на вулиці Богдана Хмельницького, бо там поруч гараж і там машина. І таких варіантів ціла купа. І навіть людина, яка, ну, і просто цікаво рідне місто, вона дивиться на це, і вона чудово розуміє, що не може бути такого, да, що це постановочне відео. Так, воно красиво, воно чудово ілюструє наше місто, але звичайних таких фотографій, які б змогли скласти таку справжню картину, їх насправді дуже обмаль. Чому, власне, ми і запрошували. Стосовно самого проєкту, ну, чесно, мені дуже тішить той випадок, що такі проєкти взагалі реалізовуються, я маю на увазі про цей чудовий ресурс, тому що, ну, по-перше, аналогів в нас такого немає. Ми коли навіть самі замислювалися, коли створювали свою колекцію, коли ми розпочинали проєкт, яка я створю, коли закликали всіх долучатися, збирати. У нас на меті було не тільки популяризувати, показати прикраси, привабливість нашого краю, відкрити сторінки, може, сховані десь історії, прихованою, розширити їхній потенціал цих джерел, але разом з тим зберегти ті унікальні фотоджерела. Яким чином? Ми, звичайно, передаємо на зберігання всі матеріали, які зібрали протягом нашої діяльності, до архівних установ. Але дуже часто в архівних установах воно лягає, ну, не те, що мертвим грузом, але це треба, щоб знайшовся той пошукач, історик, краєзнавець, який прийшов, який би знав, що воно там знаходиться, і далі, далі, далі. І коли ми виставляли світлини, наприклад, на Фейсбук, то дуже часто, звичайно, наші соціальні мережі, воно просто ріжуть. От. І та якість, вона втрачається. І до нас час від часу зверталися, там, чи десь публікацію надіслати, чи ще щось. І треба більш краща якість. Ну, тоді є можливість, звичайно. От. Але скільки часу там Фейсбук зберігає ту історію, яка там якість, це все сумнівно, звичайно. А тут є шикарний варіант, я перепрошую за такі слова, але це справді унікальний випадок, коли ще залучені такі коло поціновувачів, коли люди насправді додають, це і краєзнавці, це і антиквари, це і історики, це і цілі установи, які долучені до того процесу. От. І коли кожен бажаючий може додати частинку своєї історії і скласти такий пазл міської історії. Це взагалі унікальна річ. Тим паче, дуже приємно, коли з колегами спілкуєшся з інших там областей чи з Києва, і кажеш, а в нас такий проєкт ініційований взагалі департаментом культури, і ти вважаєш, що, звичайно, це унікальний випадок, але коли ти розумієш, що в інших областях такого немає, да? І тому такий цікавий фрагмент, коли нас питали з інших міст, слухайте, ну от ресурс такий цікавий, да, а чи буде туди додаватися світлини з області? Тому що багато хто в Запоріжжі проживає, наприклад, і ну, своїм корінням походять там від сел, які поруч, да, і для них історія міста, ну, вона не може відриватися від історії тих населених пунктів, з яких вони переїхали. І тут, я не знаю, я до колеги хотів теж... Ми про це дізнаємося, і дізнаємося, як, власне, можна долучитися нашим слухачам і глядачам, але у нас є коментар, повертаючись до вашої відповіді, Петро, про фотодокументи. Є коментар Сергія Білівненка. Так, ми Сергія Білівненка, головний правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. Він розкаже нам, зокрема, про те, як відбувається інформаційне наповнення під час вивчення фотодокументів.
Загальна історія складається із ось таких маленьких побутових родинних історій. З одного боку є офіційні фотографії. От зараз завдяки співпраці із Державним архівом Запорізької області і Олександром Сергійовичем Тадеєвим, велика йому вдячність, ми підняли комплекс фотографій з історії міста Запоріжжя, і там величезна кількість фотографій періоду будівництва Дніпро-ГЕС, а потім будівництва великого так званого Запоріжжя після Другої світової війни. Фотограф Красовський такий був, велика кількість зробив. Так ось, це фотографії, коли будували ці будинки, вони офіційні, вони панорамні, вони прекрасні. Можемо простежити, яким чином заселялися, звідкіля заселялися ці люди, так? Яким чином створювалися ці райони Запоріжжя. Створивши цю картину про заселення Запоріжжя, Бердянська, Мелітополя, ми переходимо на більш високий рівень, на залюднення цього краю, на урбанізацію цього краю. Тому що ще на початку 20-го століття 70% території України було сільським регіоном. І вже через 50 років урбанізація повністю захоплює дану територію, з'являються величезні промислові комплекси, особливо це посилюється після Другої світової війни, великими темпами відбувається. І тут селяни, які переїжджають із навколишніх сіл, із інших регіонів Радянського Союзу, вони з собою привозять сімейні альбоми і сімейні історії. І ми можемо простежити, звідкіля ж формувалася ота запорозька ідентичність, бердянська, мелітопольська, гуляйпільська, якимівська, оріхівська ідентичність. Звідкіля всі ці люди з'явилися, що вони з собою привезли? Це був коментар голови правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького Сергія Білюненка про інформаційне наповнення під час вивчення фотодокументів. Сергій Білюненко ось зазначив це про яка твоя історія, проєкт. Повертаючись знову ж таки до цього проєкту, яка твоя історія, тут було зазначено і Мелітополь, і Бердянське Запоріжжя щодо вже проєкту «Запорізька спадщина». Про Запоріжжя поки що там колекція матеріалів є, чи буде про область, пане Павло? Смотрите, давайте мы начнем с самого, в общем-то, такого принципиального вопроса и объясним, где находится портал «Запорізька спадщина». Адрес его heritage.zp.ua. Заходя на этот адрес heritage, чтобы, в общем-то, было понятно это наследие, можно посмотреть, как оно пишется на английском языке. Заходя на этот адрес, люди сразу видят подборку коллекций, которые отображают историю Александровска, историю Запорожья за весь хронологический период существования города, то есть за все 250 лет. И там есть материалы, чье составление, в общем-то, относится к концу 18-го столетия, ну, началу 19-го. Это в том числе карта первого межевания, когда крепость была, в общем-то, отнесена к Александровску, тогда посаду. Так вот, имея вот это целостное представление о городе, мы можем добавить в этот большой, скажем так, монументальный взгляд на нашу историческую жизнь, свою толику, в общем-то, существования своей семьи. Потому что часто у нас семейные истории теряются по прошествии одного-двух поколений, все забывается. А здесь, зайдя в личный кабинет, предварительно зарегистрировавшись на сайте, вы получаете возможность пополнить своими фотографиями, своими материалами ту или иную коллекцию. Вот те материалы, про которые мы сейчас говорим, материалы личного происхождения, мы, скорее всего, сосредоточим в специальной коллекции «Яка твоя история». Она пока не видна на ресурсе, пока мы... Але плануете ее заработать? Пока мы, в общем-то, работаем с материалами, которые предоставил Петр Анатольевич и проект «Яка твоя история», и там будут материалы личного происхождения с соответствующими указаниями фамилии, да, периода создания того или иного фотодокумента. И уже в поиске любой
скажем так, житель города Запорожья, поучаствовавший в наполнении этого портала, занеся свою фамилию, сможет увидеть этот документ, сможет, в общем-то, делиться этим документом со всеми своими родственниками, сможет популяризировать историю своей семьи и, видя по той же хронологии, что происходило в этот период в Запорожье, какие происходили процессы, кто жил в городе. У нас, кстати, восстановлен поименный состав жителей города Запорожья практически за все 19-е столетие. Это тоже можно увидеть на ресурсе. 20-е столетие – это более такое центростремительное и массовое явление. Здесь, скажем так, проблема восстановить поименный состав, но те, кто желает, чтобы история его семьи стала историей города, они могут это сделать, потратив, ну, как мне кажется, не более получаса на сканирование документа, подготовки к нему какое-то объяснение и отправки через свой личный кабинет на модерацию. Модератор смотрит, исходя из того пояснения, которое прислали, заполняет необходимые поля, смотрит качество документа. Если документ качественно отсканирован, да, а не снят телефоном, то он вполне может быть размещен на ресурсе. Снова-таки повторяю, это принципиальная идея, что каждый житель города Запорожья может поучаствовать в создании истории города, уже не своей семьи, а истории города. Касательно других населенных пунктов, территориальных громад, да мы, в принципе, уже стоим, в общем-то, здесь, как бы так, перед необходимостью более широкого охвата географической составляющей, потому что коллекция, посвященная национально-вызвольным змаганиям, она-то и формировалась за счет директивных документов директории, Центральной Рады, гетьманата, которые сохранились не, скажем так, в архиве Александровской управы, а которые сохранились в всевозможных там сельских административных органов. И там те органы и те села, которые, в общем-то, передавая эти документы, обозначили, скажем, уже в истории свое присутствие в этом периоде национально-вызвольных змаган, отображены. Географию будем расширять и дальше. Мелитополь, Бердянск – это не проблема. Проблема только в трудозатратах, потому что здесь нам надо понимать, скажем так, основоположный технический такой, как бы так, регламент. Мы не должны останавливаться на том, что уже есть, а уже есть достаточно. Я уже сказал про 19-е столетие, Александровск. Мы должны каждую неделю, каждый день, каждый час что-либо туда добавлять. И вот то, что там сейчас имеется, это всего лишь 0,01% необходимого объема для того, чтобы история нашего города действительно стала историей страны, история каждой конкретной семьи, которая хочет поучаствовать в наполнении ресурса, стала историей города. И чтобы Запорожье действительно не номинально числилось историческим городом, а вот имело такие замечательные историко-культурные практики. Пане Павло, я вас ще доповню, що на сайті «Запорізька спадщина» є посилання до соцмереж, де теж інколи публікуються матеріали, які ввійшли до «Запорізької спадщини». Все правильно? Це Фейсбук і Інстаграм. Абсолютно точно. Паблік в Фейсбуці «Нотатки Новицького», де, в принципі, даються анонси по розміщеним на Запорізькій спадщині матеріалам. В принципі, зараз от як би хотілося б, хоча б за ближайші 4-5 місяців заповнити всю колекцію «Червона Запоріжжя», це газета, яка здавалась в 20-30-х годах, как бы в нашем городе была главным рупором общественной жизни, и мы уже увидим
в отношении хотя бы этих, этого периода целостную картину развития города. Да, с определенными нюансами. Но є же ще і періодика старого Олександровська. І ось про це ми ще, мабуть, так, будемо говорити не один раз на Суспільному. На жаль, час не гумовий, і час вже завершувати програму «Між нами». Тож, дякую вам за розмову. Дякуємо за презентацію вже на Суспільному щодо проєкту «Запорізька спадщина». Нагадаю, в нас сьогодні в гостях були головний спеціаліст із історико-культурної спадщини Запоріжжя Департаменту культури та туризму Запорізької міської ради Павло Кравчук та Петро Бойко, проєктний менеджер проєкту «Та яка твоя історія», кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства Національної академії наук України. Ми говорили про проєкт «Запорізька спадщина». В студії працював Олександр Паштен та Ела Філонко. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».